Сезон купання розпочато. А для того, щоб відпочинок був не тільки приємним, а й безпечним, інспектори Держпродспоживслужби в Закарпатській області періодично проводять моніторинг якості води на відкритих водоймах та її відповідність встановленим нормам. Цього разу побували на водних об'єктах Берегівщини та Виноградівщини. Держпродспоживслужба і не тільки, є ще служба екології, є ще мисливство, рибальство, є басейнове управління регулювання водних об'єктів, які ведуть спостереження і моніторинг стану відкритих водойм. Ми сьогодні знаходимося тут з метою моніторингового відбору проб води на мікробіологічні і фізико-хімічні дослідження, які покажуть нам стан водойми і безпечність у відношенні здоров'я людини. Забір води спеціалісти проводять періодично, аби за допомогою різних експертиз відстежувати показники. Для відбору водички, проб води, у нас є сумка-холодильник, в якій міститься стерильна тара для відбору водички. Відбір буде сьогодні для мікробіологічного аналізу і для хіміко-фізичного. Для цього у нас там є спеціальна тара, яка маркується, підписується. Наприклад, це стерильна, простерилізована бутилочка для відбору водички на мікробіологічний аналіз. Підписується, звідки береться, ставиться, маркується номер. Так само для фізхімії. Наразі перевіряють водойми другої категорії, на яких дозволені рекреаційні заходи. Забруднення можуть бути як каналізаційними стічними водами, так і різними природними явищами, фактично і осади, і це все, що знаходиться на поверхні землі, то змивається водойму. Відповідальність за належний стан загальнодоступних водойм несуть органи територіальної влади. За водоймою, якщо немає суб'єкта господарювання, то слідкує орган місцевого самоврядування, на території якого знаходиться дана водойма. Станом на сьогодні випадків критичної невідповідності на об'єктах, де здійснювався моніторинг, не виявлено. При виявленні, от зараз, якщо ми виявимо, що якась невідповідність нормативам, то безумовно ми будемо давати припис для обов'язкового невиконання. Зараз зробить дослідження регіональна лабораторія головного управління. Ми отримуємо і будемо мати інформацію. Норми придатності води для купання встановлені санітарними правилами для відкритих водойм. Навіть якщо ви там ковтнули там небагато води, то не має відбутися зараження. Спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області та працівники Закарпатської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби продовжують здійснювати постійний моніторинг води, адже купання повинно бути насамперед безпечним.